Хочу підкреслити, що все ж таки закон про добровільне об'єднання громад має одну ключову тезу. Це закон про добровільне об'єднання. Точно так, як Народний фронт, точно так і наш комітет говорить про те, що добровільне має бути обов'язкове об'єднання, обов'язково має говоритися з територіальними громадами. Це говорить про те, що об'єднання має бути обумовленим основними задачами. Перше – це формування спроможних територіальних громад. На сьогоднішній день ми знаходимося на другому етапі цієї реформи. Перший етап – це законодавче забезпечення реформи. Другий етап – це саме формування спроможних громад. Тобто таких громад, які будуть самодостатніми з точки зору і бюджетного фінансування, і з точки зору ресурсів і повноважень. Тому ми так само підтримуємо, я думаю, в цій аудиторії немає опонентів, в цій аудиторії є люди, які розуміють задачу децентралізації, її важливість, і підтримують одну головну тезу – добровільне об'єднання заради спроможних територіальних громад.